на кожній квіточці ми бачимо 20 і більше вже запліднених зернин. 4,5 гектарів канадського сорту гречки вирощує поблизу Немичинців фермер Олександр Машталер. Чоловік проводить експеримент, посів гречку з різними проміжками між рядами та у різний час. Під посіви гречки з міжрядям у півметра Олександр Машталер відвів гектар. Щоб засіяти цю ділянку, витратив 20 кілограмів гречки. Оце междурядя 50 сантиметрів, ви бачите, що як междурядя вона хорошо, гарно розкущилася. І тим більше, що посів цієї гречки був 21 липня. Її ще рости ще цілий місяць, тобто урожай ще буде накаплюватися, вона ще буде вистрілювати більше. Вже закладка урожаю дуже велика, гарна, не дивлячись на це, щоб була спека. Бур'яну на цій ділянці гречки небагато, каже фермер. Їх дуже легко пройти, вирвати, але в основному вона пригнічує ріст бур'янів. Бур'ян не встигає вирости. І виходить, що дуже чисте поле. Пів гектара гречки у Олександра Машталера росте з міжрядям у 30 сантиметрів. 24 липня він засіяв тут 13 кілограмів гречки. Якщо порівняти ця, що ми дивилися 50 сантиметрів і 30 сантиметрів, то переваги вже зараз видно. Найперше, це бур'янів практично немає, ряди зімкнулися, виходить, як ніби сплошний посів. Саме головне, що на одиниці площі тут урожай повинен бути трошки більше, як там. Під суцільний посів гречки фермер виділив 2,5 гектари. Тут на гектар пішло до 100 кілограм. Вона посіяна раніше за ці площі, що ми дивилися, десь на 2 неділі. Вона посіяна десь 4-5 липня. І зараз ми бачимо, який потенційний, вона має яку висоту потенційну. Глуше, буквально всі сорняки глуше, немає ні одного сорняка. Витрата трошки більша на посів, але воно може компенсувати за счет сумарного збору урожаю. Фермер ділиться висновками зі свого експерименту. Але зараз я бачу, що будь-який метод дає непоганий результат. Тобто гречка хорошо зав'язалася. Бачу, що урожай біля 28 до 30 центнерів вона дасть. В основному ми працюємо вдвох за сином. Для вирощення цієї гречки дуже багато людей не потрібно. Цей сорт гречки вирощує 2 роки. Каже, його перша відмінність від українських сортів у самозапильності. У канадському сорті гречки недоліків, каже, поки не виявив. Незалежно від того, які температурні умови, які будуть погодні умови, вона все рівно зав'язує плоди і дає хороший урожай. По-друге, вона витримує спеку. Навіть спека 40 і більше градусів, вона все рівно дає урожай. По-третє, вона скороплідна. Плоди дозрівають за 68, 75, 76 днів. Це значить, що її можна сіяти, починаючи з 10-15 травня і закінчуючи початком серпня. Урожай гречки Олександр Машталер планує почати збирати всередині вересня. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.